на 777 пригоди всім. Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал. В найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, що росіяни у чергове вночі атакували територію нашої країни шахедами своїми. І от в неділю ввечері запускали переважно шахеди по, точніше, південного напрямку. О 23.14 почалася повітряна тривога. Сили повітряні наші повідомили про атаку БПЛА в Херсонській області, рухалися північно-західним курсом. Станом на 23.35, тобто буквально там за 15 хвилин, зафіксували кілька ударних БПЛА в південній частині Миколаївської області. Курс так само був північно-західний. Ще кілька ударних ворожих груп БПЛА перебували в Херсонській області. Станом на 6.05 зафіксували відбій повітряної тривоги в усіх областях, окрім Миколаївської, а о 6.28 тривогу скасували і там. Загалом, як повідомили уже у наших повітряних силах, окупанти атакували Харківщину балістичною ракетою «Іскандер-М», а також застосували 29 ударних БПЛА типу «Шахет-131» і «136». Запускали їх із районів Приморсько-Ахтарськ і Курськ. Це все Російська Федерація. До відбиття повітряного нападу було залучено винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України і підрозділи радіоелектронної боротьби. В результаті цього протиповітряного бою усі 29 шахедів були збиті в Одеській, Миколаївській, Полтавській та Львівській областях. Загалом, стосовно цих от атак, розуміємо, що вони відбуваються регулярно. Впродовж останніх 3 днів окупанти атакують від 20 шахедами щонайменше вночі і намагаються цілити не лише в цивільну, але і в енергетичну інфраструктуру. На цей момент підвищення температури повітря наступного тижня, тобто вже від сьогодні, можна вважати, дасть можливість уникати відключень електроенергії вночі та зранку, однак загалом протягом літа, осені і наступної зими відключення можуть застосовуватися. Про це повідомив голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Зацитую його слова, як ми і оголосили, сьогодні, тобто з понеділка, з 6 вечора до півночі, будуть, вірогідно, застосовані графіки погодинних вимкнень для промисловості і населення у зв'язку із тим, що в енергосистемі не вистачає потужності для того, щоб покрити весь вечірній пік споживання. Нагадаємо собі, що саме ввечері, коли всі якраз приходять з роботи, пік споживання електроенергії якраз і найбільше, і саме тому застосовується відключення. Якщо порівнювати з минулим тижнем, як каже Володимир Кудрицький, то погодні умови будуть більше сприятливими, температура навколишнього середовища очікується вищою, вірогідно, споживання буде трохи меншим, ніж було, наприклад, минулого тижня. Тому сподіваємося, що це дасть можливість уникати відключень вночі, як це було подекуди на минулому тижні і в період ранкового максимуму споживання. Відповідаючи загалом на питання, скільки ще приблизно будуть вимикати в нашій державі світло, Кудрицький сказав, що це може тривати принаймні протягом літа, протягом осені і наступної зими, зокрема. За даних умов, як каже голова правління, світло будуть вимикати, поки не відновиться генерація. Це займе місяці, і то це лише за умови, що не буде нових обстрілів. А як ми знаємо, росіяни якраз в енергетичну інфраструктуру намагаються цілити регулярно. Протягом літа і протягом осені і наступної зими нам треба бути готовими до того, що періодично графіки відключень можуть бути застосовані. Ми зараз у такій ситуації, коли у нас дуже сильний дефіцит виробництва електроенергії. Електростанції швидко відновити після тяжких пошкоджень неможливо, тому дефіцити час від часу виникатимуть. І вимкнення споживачів, графіки відключень, вони можуть повертатися також. Нам усім треба бути до цього готовими. Я, до речі, нагадаю, що від сьогодні, сьогодні, з 18 до 24 години у всіх регіонах планується відключення електроенергії для промислових і побутових споживачів. Загалом, будуть діяти графіки годинних відключень, енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежується, але маємо от розпланувати собі цей день, тому що знаємо, що з 18 по 24, для промислових і побутових споживачів в усіх регіонах України будуть діяти графіки погодинних відключень. Тому будьте уважні і перевірте сайти обленерго у своїх областях для того, щоб знати, як планувати і розпланувати свій
ну, вже не день, а вечір, але тим не менш. В Ірані тим часом задіювали всі ресурси, у тому числі і збройні сили їхні, для пошуку президента країни Ібрагіма Раїсі, який зазнав катастрофи на вертольоті. Начальник штабу Збройних сил Ірану, звати його Мохаммад Бакері, наказав Збройним силам, включаючи КВІР, це корпус вартових ісламської революції, армії і правоохоронні органи, задіяти всі ресурси, обладнання і можливості для пошуково-рятувальних робіт у зв'язку із аварією вертольота президента, відповідно, Раїсі, і його пасажирів. Голова іранського товариства «Червоного півмісяця» Пір Хусейн Колювант повідомив, що 40 груп швидкого реагування проводили пошукові роботи в районі, де сталася аварія гелікоптера, зараз ви його бачите на кадрах. Він додав також, що погодні умови були несприятливими, значно ускладнили навігацію і пошук гелікоптера президента. Іранські державні ЗМІ повідомили про те, що причиною катастрофи стала погана погода, яка ускладнює в тому числі і рятувальні роботи, ускладнювала, перепрошую. І каже, що було темно, почався дощ, рятувальні команди дісталися насправді до району, але дощ утворив бруд, бо, як бачите, це сталося в горах, і добратися до місця падіння гелікоптера було надзвичайно складно. На державному телебаченні в Ірані зупинили всі регулярні програми, там показували молитви за Раїсі, які проходили по всій країні. А в куточку екрана якраз демонстрували пряму трансляцію рятувальної операції. Reuters при цьому написав, що катастрофа сталася якраз на тлі оцих зростаючих розбіжностей всередині Ірану через низку політичних, соціальних та економічних криз, які відбуваються в країні, бо правителі Ірану стикаються з міжнародним тиском через суперечливу ядерну програму Тегерана. І це перший факт. А другий – це їхнє посилення зв'язку і співпраці з Росією під час того, як відбувається війна в Україні. Я нагадаю, що гелікоптер із іранським президентом Ібрагімом Раїсі зазнав катастрофи в неділю, коли той повертався з Азербайджану. Це сталося поблизу міста Джольфа. Це за 600 кілометрів на північний схід від столиці Ірану Тегерана. Рятувальники сьогодні вранці знайшли цей гелікоптер, на борту якого, до речі, перебували президент Ірану, міністр закордонних справ країни та інші офіційні особи. Журналісти Associated Press зазначили, що, за словами голови іранського товариства «Червоного півмісяця», на світанку в понеділок рятувальники побачили цей гелікоптер з відстані приблизно 2 кілометрів. На той час, з моменту зникнення, от коли вони побачили цей гелікоптер, то на той час, з моменту зникнення його, минуло вже 12 годин. За даними ЗМІ, на місці аварії жодних ознак життя не виявили. Перед цим також повідомлялося, що турецький безпілотник якраз імовірно виявив оце падіння зниклого гелікоптера іранського президента. За даними іранських ЗМІ, пошуково-рятувальні команди перебували вже на шляху до місця падіння. От просто дрон, безпілотник, точніше, зафіксував з відстані 2 кілометрів це теплове випромінювання, яке сприйняли одразу за аварію гелікоптера. Командир корпусу вартових ісламської революції Ірану підтвердив, що той гелікоптер дійсно виявили. І на цей момент іранське інформагентство МЕР повідомило сьогодні вранці, що президент Ірану, міністр закордонних справ країни і всі пасажири, які перебували на борту того гелікоптера, таки загинули. Наразі, я нагадаю, що Іран підтримує Росію в її загарбницькій війні проти України. Зокрема, продає росіянам безпілотники «Шахед», якими росіяни постійно атакують територію нашої країни. Буквально сьогодні знову 29 одиниць запускали. І крім того, за даними аналітиків, Іран будував заводи з виробництва цих самих дронів на території Росії і на території Білорусі. Щоправда, випущені, наприклад, російські шахеди, вони називаються геранями, вони змінили у них назву. У квітні Іран також здійснив масовану повітряну атаку на Ізраїль за допомогою ракет і безпілотників. Це було у відповідь на удар Цахалу по консульському комплексу в Дамаску. В результаті тієї атаки тоді загинули кілька представників або кілька членів корпусу вартових ісламської революції. Ну і 14 травня, це з найсвіжішого по Ірану, якщо не рахувати загибелі президента іранського, Рада ЄС погодила розширення санкційного механізму проти Ірану за його підтримку Росії у війні проти України і, власне, деструктивні дії на Близькому Сході, як вони їх називають. Ці деструктивні дії включають в себе запуск безпілотників та ракет по територію Ізраїля, до відбиття яких були залучені в тому числі і європейські країни. Загалом, друзі і партнери нашої держави, тому що їх відбували і Сполучені Штати, і Франція, і Німеччина, і Британія у тому числі.
Що ж до відбиття повітряних атак і повітряних загроз, які насуваються на територію нашої країни, в цьому одностайності рішень немає, тому все, що залишається нам, це закликати світових лідерів надавати для України більше систем протиповітряної оборони. Нагадаю, що наш президент Володимир Зеленський заявив, що постачання двох систем протиповітряної оборони «Петріот» для захисту Харкова принципово змінило би ситуацію із безпекою в місті. Адже, як каже президент, світ може зупинити російський терор. І для цього дефіцит політичної волі лідерів має бути подоланий. Два «Петріота» для Харкова принципово змінять ситуацію. Системи ППО для інших наших міст і достатній обсяг підтримки для наших воїнів на передовій забезпечать програш російського терору. Я дякую всім лідерам і державам, які це розуміють і діють дійсно рішуче, щоб наблизити справедливе завершення війни та відповідальність терористів, притягнути, точніше, до відповідальності терористів. Я нагадаю, що внаслідок ранкового удару 19 травня у Харківському районі загинуло щонайменше 6 людей, 16 дістали поранення, і крім того, 5 цивільних загинули внаслідок ударів по Куп'янському району Харківщини. Загалом 11 жертв за вчорашній день. Сьогодні на Харківщині оголошений день жалоби. Паралельно із тим, що росіяни атакують Харків і Харківщину кабами, атакують ракетами, атакують дронами, обстрілюють з різних пускових установок, російські окупанти продовжують свої наступальні дії на Харківському напрямку, на півночі Харківської області, де намагаються створити, як вони це називають, так звану буферну зону. За словами нашого президента, я теж нагадаю, Володимир Зеленський говорив про те, що росіянам вдалося просунутися на 10 кілометрів, дійшовши до першої лінії оборони сил наших збройних сил, і наразі ситуація там складна, у Вовчанську теж, там будинки фактично переходять з рук в руки, тому що росіяни, знову ж таки, за даними аналітиків ІСВ, намагаються захопити це місто, щоб отримати собі можливість для створення плацдарму і подальших наступів на територію нашої країни, зокрема і на Харківському напрямку у тому числі. Більш детально про ситуацію на фронті ми поговоримо з Іваном Тимочком, це голова Ради резервістів Сухопутних військ. Пане Іване, вам вітання і слава Україні! Героям слава, радий вас бачити. Навзаєм. Давайте почнемо із того, що у Генштабі повідомили, що ситуація на фронті залишається напруженою, однак контрольованою. І ми от знаємо, що на Харківському напрямку ситуація теж достатньо складна, тому що росіяни продовжують там свої штурмові дії. Вони, за даними Генштабу, теж втратили росіяни понад 1500 своїх окупантів з моменту от початку їхніх штурмів. Це для глядачів, нагадаємо, з 10 травня почалися такі надзвичайно активні дії на Харківському напрямку. Чи окупанти і надалі намагаються інтенсифікувати свої наступальні дії там? Чи оті 10 кілометрів, про які говорив президент, які росіяни пройшли, цього росіянам достатньо для того, щоб почати будувати оборонні свої споруди, укріплення і створювати якийсь плацдарм? Ну, почнемо з того, що на цьому напрямку навіть географічне розташування власне не дає можливості якоїсь швидкого вибудування оборонних ліній, оскільки там лісисто-болотиста така собі місцевість. І для того, щоб там затягнути необхідну кількість техніки, обладнання, щоб пробудувати, скажімо, стаціонарні чи такого постійного типу масштабні фортифікаційні споруди, вони не зможуть. Або, принаймні, якщо будуть пробувати, то будуть зазнаватися безперервного удару. І знищення їхньої техніки, як ми це спостерігали, коли вони навіть намагалися для штурмів використовувати бронегрупи, це і, по суті, шансів на переміщення вони не мали. І навіть за весь час, буквально декілька хіба разів їм вдавалося там в одиничному вигляді підтягнути якийсь чи танк, чи БМП. Це свідчить про те, що все-таки територія там простріляна, прострілюється і власне, сказати, що якісь фортифікації вибудувати на території України чи поблизу міста того ж самого Вовчанська, ну, звичайно, на даному етапі росіянам не вдасться. Та якщо б вони це і планували, то вони б зараз намагалися, принаймні, піхотними підрозділами там закопуватися в землю на околицях і припинити наступ. Але ми бачимо, що, власне, вони намагалися зайти в той самий Вовчанськ для того, щоб вибудувати, взяти місто під свій контроль і перетворити місце, власне, як і опорний пункт, і плацдарм для наступних наступальних дій російської армії. Взагалі, розрахунок у них був зайняти Вовчанськ в перший же ж день
І тому вони нам застосовували тактику просочування власне малих військових груп для того, щоб вони прийшли в глибину нашої оборони, там закріплялися до підходу основних сил. Але план такий не вдався, то звичайно, що бої перетворилися зараз на зустрічні бої двох лінійних армій, які по суті і призвели з однієї сторони до такої активності бойових дій, але з іншої і росіяни втратили і мобільність, чи втратили ефект несподіванки, оскільки свою військову операцію, це теж не таємниця, вже на на півночі Харківщини вони розпочали, умовно кажучи, на декілька днів швидше відносно плану, який вони закладали для наступу. Все-таки видно, хтось дуже квапив їх, і тому операція відбувалася по прискореному процесу. Звичайно, що цей напрямок і для нас є в центрі уваги, і досить важливо на нього звертати увагу, оскільки на цьому напрямку росіяни намагалися скувати наші резерви, зокрема, з Куп'янського напрямку. Розрахунок був на те, що вони зможуть вийти в Вовчанський і розвивати наступ далі і підсилити. Це би дало можливість ефективніше працювати для російських військ на Куп'янському чи Лиману-Куп'янському напрямку, як ми звикли всі називаємо. Звичайно, розрахунок був вибудувати чи вийти на, скажімо, дистанцію від Харкова, щоб отримувати його під російським артилерійським вогнем. Наразі цих задач не досягнуто, і навіть та вже інформація вже декілька днів є, що ворог навіть навпаки з Куп'янського напрямку для підсилення своїх підрозділів на півночі Харківщини задіював декілька підрозділів, які перекидав звідси. Окрім цього, ситуація в них така, що на цьому напрямку, що з однієї сторони інтенсивність боїв вони підтримують, а з другої мати якихось серйозних масштабних резервів для того, щоб насичити наступальні підрозділи до такого рівня, щоб відбулася масштабна військова операція, у них на цьому напрямку сил немає і немає військ. Звичайно, продовжувати на такому рівні, як вони зараз продовжують бойові дії на півночі, все-таки накопичення вони провели і швидше. І зараз, з урахуванням того, що командувачів російських на цьому напрямку, видно, теж дуже серйозно підтискає вже вищий командний склад Росії, напевно, той самий і Путін, чи новий міністр там їхньої оборони. Але також варто всім нам розуміти, що тут ставка ставилась на тактичному рівні, на просування вглиб наших територій у плані можливого чи потенційного зайняття такої собі сірої зони, як це називається, або зони, яка, скажімо, не контролювалася з двох сторін, це однозначно повністю. Там перебували, трималися вогонь артилерійських підрозділами, контроль за цими територіями, там працювали диверсійно-розвідувальні групи, але лінійні підрозділи там не працювали. І не перебували, скажімо, під таким масовим, не тримали під абсолютно масовим контролем, що з нашої, що з російської сторони, оскільки лінії вибудовувалися, між іншим, теж з обох сторін, на деякій відстані від кордону. Зараз, звичайно, варто розуміти, що ця операція більше акцентувалася як інформаційний привід для нагнітання ситуації в Україні. І ми пригадуємо, який масштабований був інформаційний тиск у просторі, в соціальних мережах створювалась ілюзія, що росіяни почали якісь надзвичайної потужності наступ, і створювалася ілюзія, що це настільки велике угрупування на тому напрямку, що воно вже не сьогодні-завтра прорветься до Києва, але ми бачимо, який день. Бої, по суті, тривають на тих напрямках, які і на тій території, яку росіяни змогли зайняти в перші години наступу, і по великому рахунку дотепер це вже статичні бої. Так, на території, яка розтягнута по кордонню на значну довжину, але, знову ж, це не той напрямок, який ми можемо говорити, що ворог там створив якусь стратегічну перевагу. Нам варто всім в Україні розуміти, що
не з ворогом маємо кордони або лінію зіткнення в межах 2,5 тисячі кілометрів, а бойові дії йдуть на 1,5 тисячі. Так що ворог на тисячах інших кілометрів, де немає зараз активних боїв, з метою відволікання уваги, з метою створювання напружених ситуацій, з метою змушування нас задіювати резерви, може пробувати тактичного рівня операції проводити і на інших напрямках, або навіть просто задіювати диверсійні групи чи посилювати артилерійський вогонь, власне, для того, щоб створювати інформприводи, для того, щоб створювати внутрішню гуманітарну чи навіть кризу в Україні, чи створювати внутрішній такий ефект бродіння, невдоволення з розрахунку на те, що суспільство України настільки буде знервованим і напруженим, що втратить здатність до захисту оборони, чи просто втратить здатність до ефективної консолідації всередині країни. Оце основні ставки у росіян, власне, зараз по відношенню до України. Якщо говорити за, знову ж таки, за харківський напрямок і загалом за ситуацію на Харківщині, наш президент, аналітики СВ писали про те, що теоретично те, що відбувається на Харківщині, це може бути перша, скажімо так, фаза з декількох хвиль наступу Російської Федерації. І ви вже згадали за те, що в нас величезний фронт, і росіяни можуть здійснювати різні маневри, в тому числі і для відволікання уваги. Але от якщо ми розглядаємо Харківщину, коли росіяни проводять оці свої операції для того, щоб, можливо, навіть відволікати увагу, чи там переслідують якусь іншу мету, це ж так само змушує росіян розтягувати і свої власні сили, тому що ті потребують логістичного забезпечення, потребують військові відповідно навчання для того, щоб їх туди відправляти, потребують забезпечення певною кількістю, в тому числі і бронетехніки. Чи це на них, в принципі, не впливає через масштаби їхнього війська? Почнемо з того, що навіть уже на харківському напрямку ми бачили багато, скажімо, їхніх незрозумілих якихось ісконно-руських воїнів з африканського корпусу, які там просто по вигляду абсолютно етнічні росіяни, просто в силу, я не знаю, чи там певних якихось кліматичних умов зміну в Росії, вони чомусь досить такі темношкірі, а це означає, що росіяни навіть самі в себе, при всій своїй масовості, не можуть на всій лінії фронту задіяти сугубо росіяна, все-таки ставлять акцент на залучення іноземних найманців при максимальній можливості їх завербувати обманом, дійсно підкупом, це звабляння великим коштом. З другої сторони, росіяни, окупанти в Україні, по суті, задіяли всі найбільш боєздатні їхні частини, які є в їхній армії, і по великому рахунку найбільше, не те, що боєздатні, хоча навіть підрозділи, які мають бойовий досвід. І зараз для того, щоб тотально збільшити кількість війська на покордонні з Україною, їм прийдеться або проводити масштабну якусь внутрішню мобілізацію чи збільшення планів призиву людей, добору, або знімання з власне військ з напрямків чи з округів, які Росії відповідають за там оборону чи за організацію оборони чи розташування російських солдатів на тих округах, які там межують з країнами НАТО, з тим самим Китаєм, бо все одно є вимоги, є статути, протоколи, які вимагають навіть і для путінської армії енну кількість війська утримувати чи на кордонах, чи ешелоновано в тилах, яких завдання там ще й проводити оборону, захист тих самих російських внутрішніх населених пунктів, залучати для обслуговування аеродромів, систем протиповітряної оборони, проведення охорони державних об'єктів і багато інших завдань, які покладаються в російській армії чи на російських військових, окрім безпосередньо участі в бойових діях в Україні.
Тут варто також і розуміти, що якщо людський ресурс вони можуть задіювати необмежені кількості за підсиленням зараз авіації і бомбометань, то по все-таки ми бачимо величезну кількість знищення російських систем протиповітряної оборони, зокрема в Криму, і оті удари по МПЗ росіян, які Росії окупанта, які знаходяться на їхній території, теж вимагає якихось кардинальних рішень в плані ешелонованості оборони, в плані проведення контрдиверсійної роботи. І це такі величезні виклики, перед якими стоїть і російська армія в плані їхнього технічного оснащення. Тому зараз ті війська окупанта, які задіюються в Україні, це по суті пік можливостей для того, щоб більш-менш ефективно проводити бойові дії і більш-менш ефективно організовувати оборону у глибині території Росії. Тому очікувати з однієї сторони якогось різкого збільшення російських військових, ну це все одно буде видно їхні переміщення, якщо вони будуть переміщатися з глибини Росії, приховати не вдасться. А з другої сторони, для того, щоб навіть поповнити відсутність чи заміну, підготовити заміну тих військ, які вони тягнуть з середини, з глибини Росії, ну їм прийдеться проводити мобілізацію всередині. А як бачимо до сьогодні, Путін не наважується якомусь масштабованому чи масштабованій прогресії збільшити внутрішню мобілізацію в їх країні. І оцей, знову ж нагадую, цей факт, що з'явився так званий африканський корпус росіян навіть на Харківщині, це свідчить про те, що вони зараз намагаються максимально компенсувати найманцями нестачу тих самих же ж в'язнів, яких вони раніше використовували в приватних компаніях, чи найманців зсередини з країни, чи тих самих мігрантів. Звичайно, що Росія буде намагатися тримати інтенсивність боїв в такому режимі, як він зараз є. Розрахунок – це теж зрозумілий, геополітичні виклики, які змушують активно діяти московське уряд. Це ті виклики всередині в їхньої країни, і виклики, що все-таки вони розуміють, що поки вони тримають високу інтенсивність чи в своїх військ і тримають цей рівень атаки, який вони до цього часу отримували, це дає їм можливість серйозно сковувати і обмежувати нашу армію в плані підготовки чи переходу в контрнаступ з урахуванням того, що дійсно питання отримання нарешті зброї від наших союзників, ну це питання насправді дуже короткострокового періоду, і вони це теж прекрасно розуміють, бо навіть те, що ми зараз спостерігали у цей крайні тижні, цей російський літакопад, оці знищені кожний день бази в глибини Росії, складні оці знищення систем повітряно-повітряної оборони на Кримському півострові, свідчить про те, що все-таки ми з урахуванням поставок, які мають скоро прийти, можемо, скажімо, зараз десь частково збільшувати ліміти для того, щоб наносити удари, власне, по російській як інфраструктурі, так і по логістиці, що серйозно впливає, власне, на боєздатність і ефективність російської армії безпосередньо по лінії фронту. А от що стосується роботи за лінією фронту, як відомо, українське військово-політичне керівництво звернулося до Сполучених Штатів з проханням надати дозвіл завдавати ударів по території Росії. І йдеться, насправді, не по удари там по якійсь Москві там і так далі, бо для цього є українські дрони. Йдеться, наприклад, про артилерійські снаряди, які допоможуть знищувати скупчення російських військ на кордонах з Україною, які поки що умовно там перебувають в умовному Білгороді. Буквально там перед кордоном з Україною вже от-от і будуть наступати. Чи от цей дозвіл полегшив би суттєво роботу для наших сил оборони? Почнемо з того, що ми маємо територію України окуповану величезну, достатньо велику, так там біля 18% від загальної території.
Тобто, де використовувати зброю союзників, знищуючи ворога безпосередньо на окупованих територій, є достатньо напрямків і можливостей. Щодо використання зброї по ворожих угрупуваннях на території Росії, безпосередньо, ну, для цього ми маємо і свої види, і типи зброї, і ми бачимо, що успішно вони працюють. І ті ж самі СЗО українського виробництва, і артилерія, і противотанкові засоби, і безпілотники. Питання їхньої масштабованості і в кількості. Окрім цього, варто також, наприклад, розуміти ту ситуацію, що зброя союзників з моменту появи її на території України, чи гіпотетично, чи навіть теоретично, чи згідно чинного законодавства, міжнародного навіть законодавства, вона стає зброєю української армії, тобто вона стає українською зброєю. Питання просто в тому, що на момент передачі її в Україну, згідно договорів чи контрактів, чи згідно умов передачі, можуть приписуватися певні обмежувальні речі, але знову ж вони є швидше тимчасового характеру, і тут все-таки все буде, напевне, залежати від роботи нашого Міністерства зовнішніх справ, від наших відповідальних за цей напрямок посадових осіб, які зможуть в силу переконання зміни там політичних домовленостей, чи зміни навіть умов контрактування, чи отримання цієї зброї, скажімо, знімати оці обмежувальні прописні моменти. Але, знову ж, на даному етапі так існує така ситуація, про це і підтверджували і німці, це і американці підтверджують, тобто на офіційному рівні, на даному етапі є така ситуація. Ну і крім того, не забуваємо, що у нас ведеться гібридна війна, інформаційна війна, і кожна зі сторін намагається ввести ворога в оману, чи зменшити свою особисту відповідальність за перебіг подій на лінії фронту, чи також увести в оману в плані оцінки протиборствуючої сторони. Це означає, що інформаційні кампанії будуть проводитись і надалі, і вкиди будуть працювати. Тут важливо розуміти, що нам потрібна як така зброя, а застосовувати її ми маємо дуже багато ворожих цілей, і значно більше, ніж ми маємо зараз зброї, навіть з урахуванням тієї, що ми маємо від союзників. Тому, так би мовити, знаєте, всім вистачить куди стріляти, і що головне, щоб було чим. Ну, будемо сподіватися, що буде чим, тому що ситуація от стосовно надходження, наприклад, допомоги від наших союзників і партнерів, неодноразово можна було почути, в тому числі від аналітиків ЄСВ, які говорять, що надходження американської допомоги, і йдеться, напевно, в першу чергу про надходження допомоги від Сполучених Штатів, допоможе стабілізувати лінію фронту. Ми розуміємо, стабілізація – це щось от середнє, яке дасть можливість перейти до тих чи інших дій. Чи от може дійсно допомога від Сполучених Штатів зробити посприяти стабілізації цього фронту, зважаючи, що всього насправді потрібно дуже багато, враховуючи, що росіяни тиснуть на півночі, тиснуть на сході і намагаються, ну, на півдні регулярно вони намагаються здійснювати тиск, щоб вибити скринок наші підрозділи? Почнемо з того, що стабілізація лінії фронту і так відбулася. Так, вона, оскільки ворог на жодному з напрямків під час проведення наступальних дій чи будь-яких заходів, які вони проводять по лінії фронту, їм не вдалося прорвати в жодному напрямку нашу лінію оборони. Бої відбуваються насправді з перемінним успіхом, і дуже часто і ми відвоюємо, і звільнюємо наші території по всіх напрямках. Ми бачимо, що навіть якщо і ворог і намагається проводити наступальні операції, казати, що в нас є масштабовані прориви, хоча б там оперативного рівня, їх немає. Так, ворог тактично здобуває часто якісь успіхи, але вони не впливають, скажімо, на зміну лінії фронту в цілому. Це дуже варто всім розуміти. Так, звичайно, для того, щоб
зменшити інтенсивність ворожого наступу і вибудовувати передумови для проведення контрнаступу з нашим збройним силам, так, потрібно, вкрай потрібно, додаткова зброя наших союзників. Ті ж самі питання і кринок, і часового яру, і питання Вугледару, і багатьох напрямків, Лиману, і Куп'янська, і тепер ми бачимо і Вовчанськ. Це питання, які дійсно потребують додаткового озброєння для наших збройних сил, задіяння додаткових ресурсів. Ну, це знову ж для цього є військове командування, керівництво, яке проводить відповідні плани заходів, проводяться організаційні роботи, оскільки вони володіють вичерпною інформацією, яка зброя союзників поступає, яка зброя є наявною в збройних силах, на яку можна розраховувати там у короткостроковій перспективі, довгостроковій перспективі, яка наявність у нас в військах особового складу, які скільки перебуває в резерві, хто підходить, як проходить деяку підготовку, скільки додаткових сил до нас зараз повернеться з навчальних центрів, з наших союзників. Це величезний масштабований захід, і, власне, тільки на підставі, маючи повну вичерпну інформацію і детальний аналіз цих всіх перебігу подій, можна і констатувати, які конкретно навіть там додаткові сили потрібні на кожен з напрямків. Це рівень вищого військового командного складу, власне, повністю і вичерпно могти оцінювати ситуацію по лінії фронту. Зрозуміло, пане Іване, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. І я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Тимочко, це голова ради резервістів сухопутних військ, з яким ми говорили про ситуацію на фронтах, насправді складну і напружену. І зрештою ми можемо оцінити це по втратах російських окупантів, адже кожного дня, особливо з моменту початку російських наступів на Харківському напрямку, кількість російських втрат суттєво виросла, причому і в живій силі, і в російській техніці. Тому зараз швиденько обговоримо і втрати російських окупантів станом на 817-й день повномасштабного вторгнення. Станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили ще 1400 російських військових. Загалом тут майже наближається вже до півмільйона. Плюс 14 танків, 7590 їхній загальний рахунок. Плюс 35 бойових броньованих машин, 14665 є загалом. Плюс 50 артилерійських систем і плюс 2 реактивні системи залпового вогню. Засоби протиповітряної оборони – аж 4 одиниці, 807 тепер є загальний рахунок. Літаки – 354, 326 гелікоптерів. Тут поки що цифри залишаються незмінними. Автотехніка – 60 одиниць, спеціальна техніка – плюс 2 одиниці, крилаті ракети плюс одна, загалом 2205, і 10236 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Бачимо позначку в плюс 81 за добу. Плюс один є позначка в кораблях-катерах, і плюс один, і без змін у підводних човнах. Але є поповнення у кораблях, бо вночі, вчора наші сили оборони вразили ще тральщик російський, тому це однозначно приємні новини. Російський флот намагається тримати в таких сталевих рукавицях, не дозволяючи йому виходити за межі дозволеного, скажімо так. Хотілося б взагалі прибрати той Чорноморський флот Російської Федерації, абсолютно зачистити його під нуль, але це завдання, розуміємо, надзвичайно складне. Доводиться шукати моменти, вичікувати, коли росіяни все ж таки вірять в себе, якось виходять і от одразу тоді працюють по російських кораблях все, що може працювати, скажімо так. На сам кінець цієї інформаційної години є до вас прохання традиційне, яке стосується допомоги для наших сил оборони. 24-й канал збирає зараз 360 тисяч гривень. Ці гроші підуть на купівлю автомобіля, це Toyota Hilux, яка поїде до Донецького прикордонного загону, але стоять вони на Харківському напрямку, якраз неподалік Вовчанська, де зараз тривають дуже активні штурмові дії росіян. Принаймні, як кажуть у нашому генштабі, ситуація складна, але контрольована. Конкретно по Вовчанську, там будинки фактично переходять з рук в руки. Росіяни обстрілюють постійно, зносячи цей населений пункт, це містечко, з обличчя землі, бо це їхня, зрештою, тактика. І тому, щоб нашим військам було простіше пересуватися, маневреніше, швидше, на більші дистанції,
проїжджати в більш вузькі провулки, тому що бронетехніка, вона дуже широка, вона не така поворотка і не така маневрена. Тому от якраз така техніка, як цивільний автомобіль чи пікап, він дуже допоможе, бо він дозволить довозити людей, довозити боєприпаси, займатися евакуацією поранених і, можливо, за потреби, це вже залежить від специфіки завдань, навіть встановити на нього якісь пускові установки для того, щоб покращувати ефективність роботи, скажімо так. З приємного, на цей момент із 360 тисяч гривень зібрано 56% від необхідної суми, і ми дуже дякуємо вам, що ви долучаєтеся до усіх наших зборів, адже саме ви їх закриваєте. Пам'ятайте, що маленьких донатів не існує, будь-який із них наближає фінальну мету банки, а отже наближає і ціль, тобто купівлю цього автомобіля. Я нагадаю, принагідно, що долучитися до цього збору можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там, адже там можна, до речі, подивитися і не всі звіти, які ми робили, і не всі збори, які ми теж організовували і збирали завдяки вам. Бо ми ж купували, як ви пам'ятаєте, дрони, купували антидрон-рушниці, купували автомобілі, навіть гранатомети і крани для ремонту пошкодженої техніки. Тому заходьте туди, донатьте, ми вам наперед дякуємо. Перед тим, як підемо на перерву, зараз хвилина мовчання у пам'ять про тих, хто віддав своє життя за нашу із вами незалежність.